Отже, темою нашої зустрічі є голос війни, бачити, щоб чути. В цій розмові ми хочемо підняти тему переосмислення перспективи і ретроспективи того, що відбувається в нашій історії, і, зокрема, фокусуватись на очевидцях і дійсно свідках цієї війни. Сьогодні ми будемо говорити не лише про останні два роки, а ми почнемо з 2014 року. Всі ми пам'ятаємо події, які передували початку цієї російсько-української війни. Ми намагались зібрати найбільш експертних спікерів, яким дійсно є що сказати з різних позицій, з різних фокусів гуманітарного і не лише гуманітарного знання. Так само в нашому залі присутні військовослужбовці, які не теоретично, а практично знають, що таке війна. Тому не чую себе як модератором цієї події. Хочу представити пана Олега Яськіва, військового, директора центру Шептицького і сьогодні модератора цієї зустрічі. Дякую. Слава, слава Ісусу Христу, доброго дня, дорогі друзі. Я маю за честь вести сьогоднішню, не скажу це дискусію, а розмову, яку ми вирішили присвятити, як Ярослава вже сказала, двом війнам. Тому що для мене особисто війна розпочалася в 2014 році. Не припинялися, і я долучився до цієї війни рівно два роки тому, тобто на восьмому році цієї війни, разом зі своїми побратимами і разом з вами всіма, з нашим суспільством, ми робимо все можливе, щоб вийти переможцями з цієї важкої, тривалої, нерівної, але справедливої. Щоб війни за справедливість, за утвердження добра супроти вселенського зла. Тому хочу запросити сьогоднішніх гостей, які разом зі мною творитимуть цю розмову, розмову роздум, розмову спогад про події 10-ї дворічної тривалості. І запрошую до столу Романа Кечера, психіатра, психотерапевта, психоаналітика, громадського діяча, завідувача кафедри психології та психотерапії Українського католицького університету. Так, будь ласка. Запрошую пана Андрія Харука, військового історика, професора кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, викладача дисципліни «Історія та теорія сучасних війн» Українського католицького університету. Будь ласка. Запрошую Богдана Кордобу, письменника, поета, видавця, засновника видавництва UA Comics, громадського діяча та незламного волонтера з 2014 року. І запрошую Олексія Кравчука, директора і художнього керівника театру «І люди, і ляльки», режисера, актора, військовослужбовця, добровольця, який з першого дня повномасштабної війни долучився до 80-ї аеромобільної десантно-штурмової бригади. Отож, ви почули, які профілі життя представляють наші гості. Ми навмисно підбирали таку композицію, щоб розмова була багатогранною, ми могли висвітлити цю тему якомога глибше. Також в залі присутні мої, наші побратими, з якими ми разом брали участь у військових діях. І я думаю, що багато серед вас є тих, які активно допомагають війні, тому ми постараємося
можливо, не чекати на сесію запитань після дискусії. Якщо у вас будуть якісь доповнення, чи запитання, чи щось сказати до конкретної теми, то буду вдячний, якщо ви підійматимете руку, і ми таким чином розширимо коло нашої розмови і наших героїв. Отож, розпочнемо, напевно, з військової тематики. У мене запитання до пана Андрія, який досліджує сучасні війни, власне, теорію, практику сучасних воєн. Як ми вже говорили, і ми всі знаємо, війна триває фактично 10 років, бойові дії там різної активності, але це війна. Яким чином змінився характер цієї війни, починаючи від 2014 року? Тактика, стратегія? Дуже дякую, насамперед, дякую за запрошення. Тема цікава, важлива. Це тема, питання, яким ми живемо і наше суспільство живе. Що стосується війни, війна була несподіваною у 2014 році. Війна велася способами... Бачите, коли я викладаю свій курс, то завжди наголошую, що от у нас часто зловживають поняттям гібридна війна. Будь-яка війна за визначенням є гібридною. Там використовуються і кінетичні, і некінетичні способи. Інша справа, що пропорція цих от способів кінетичних, некінетичних, вона буває різною. Власне, почалася ця війна з анексії, власне, Криму, використанням активним, власне, кінетичних способів з боку російської сторони. Потім антитерористична операція, яка була оголошена, це знов-таки за визначенням, це мала бути операція поліцейського характеру, яка переросла у прямі збройні дії і достатньо швидкий, якщо дивитися з нашого і сучасної перспективи, десь упродовж півроку перехід до позиційної стадії війни. От. В якій фактично в стадії стагнації, в стадії позиційної достатньо локалізованого конфлікту знаходились до лютого 2022 року. А далі події набули такої карколомної динамічності, що ми не встигали відстежувати зміни, да, ось цих фаз ведення війни. У нас є офіційна класифікація етапів війни, визначена Генеральним штабом нашим. Дві стратегічні оборонні операції, потім стратегічна наступальна операція, потім знову третя стратегічна оборонна операція і так далі. Але я на це заглиблюватись не буду. Мені більш цікаво, як історикові, певні історичні аналогії. І вони є достатньо промовистими і характерними. Починалася ця війна з боку росіян як війна 21 століття, коли вони намагалися діяти за методом і рецептом розвинутих цивілізованих країн. Операції батальйонними тактичними групами, швидкі прориви, швидкий розвиток успіху. Ну, але, як завжди, кілька чинників в цьому завадило. Тобто росіяни можуть скопіювати західний якийсь взірець, але обов'язково у них щось піде не так. От. І в тому випадку теж ми бачили ці їхні батальйонні тактичні групи з поганим зв'язком, що традиційно взагалі для російської радянської армії, з нікудишньою, в більшості випадків, розвідкою, з логістикою, про яку ніхто взагалі не задумувався. І перш за все тут треба відзначити ще і те, що ці бойові дії формувались чи планувалися під впливом ідеології, що теж для нас значною мірою виявилося рятівним. От, оскільки ідеологічно це ж не мала бути війна, це мала бути каральна операція з залученням там Росгвардії. Пам'ятаєте всі чудово ці розгромлені автозаки, спалені, завантажені поліцейськими цими дубинками і щитами там, під Харковом. От. Після того, як
ця спроба ведення бойових дій за взірцями, за лекалами 21 століття в росіян провалилася. Вони змушені були залишити північну операційну зону, тобто від Києва відступити. От. Я чудово пам'ятаю очікування, так приблизно кажучи, другої половини березня, квітня 2022 року, коли всі сподівалися, ось-ось почнеться Друга світова війна. В тому сенсі, що бойові дії будуть перенесені на Донбас. Донбас – це степ, це зручна територія для ведення бойових дій великими масами танків. І з війни 21 століття ми перемістимось у війну Другу світову. От. А на ділі виявилося, що Донбас – це територія вкрай урбанізована, і для застосування великих мас танків вона не є придатною. І фактично ми з Другої світової війни проскочили оцю стадію Другої світової війни, ми опинилися зразу на стадії Першої світової війни. Війни, яка дуже послідовно переведена була в позиційну стадію. Ну а що для Першої світової війни характерно? Це війна артилерії, але і війна піхоти. Без якісної кваліфікованої піхоти досягти успіху не можна, що, власне, і побачили росіяни, коли вони усілякими методами намагалися відтягнути мобілізацію, так? Тому що, згадаємо, Тріандафілов, здається, ще сформулював цю тезу. Мобілізація є війна. Оголошення мобілізації – це визнання війни. Росіяни, з ідеологічної точки зору, знову-таки на це не могли піти. Вони вдавались до усіх доступних резервів, починаючи від використання воздушно-десантних військ, які як ерзац піхоти. 18-та пулемітно-артилерійська дивізія з Курильських островів, да, тут сюди батальйонні групи свої скеровувала в Україну. От, потім іменні батальйони, хтось іще пам'ятає, а от восени 2022 року активно вони формували в областях іменні батальйони, які теж дуже швидко перемолоті були. От. Потім приватні військові компанії, масове залучення в'язнів, і тільки вже після цього нарешті вони оголосили мобілізацію, перейшовши знову таки до класичної стадії позиційної війни Першої світової, війни піхоти, артилерії, війни, яка з одного боку зараз характеризується дуже суттєвими технологічними удосконаленнями. Але з іншого боку, якщо історично подивитись, аналогії прямі з Першою світовою. Дрони різноманітні. Та вони відіграють зараз ту ж саму революційну роль, яку у Першій світовій війні відіграла авіація, пілотована, звичайна авіація. Поява авіації для розвідки, поява авіації для ударів по противнику. Це зараз, відіграє цю роль безпілотна авіація. Та революція, яку в Першій світовій війні зробив радіозв'язок, зараз забезпечує супутниковий зв'язок і автоматизовані системи управління військами. От. Тобто, як не крути, але ми переживаємо черговий оцей виток спіралі розвитку способів і засобів ведення війни. Проходимо те, що 100 років тому вже людство проходило, тільки на трошки іншому технологічному рівні. І зрозуміло, як з цього вийти. Тільки добиватися технологічної переваги над противником, бо за людським ресурсом ми Росію не зможемо подолати. Да, у нас і філософія використання, пробачте за такий термін, людського ресурсу, вона кардинально різниця від російської, тому що наших військовослужбовців треба берегти. Це в Росії, там вони вважають цей ресурс бездонним. А технологічно, да. Я дуже часто в оці роки згадую фразу, яка була написана в 1940 році на дверях. Якщо ви вважаєте, що я задовго, то ви скажіть.
Нельзя остановить бігущого бізона і поющого кобзона. Так? От. Так от, я часто згадую фразу, яка в 1940 році під час битви за Британію була написана на дверях командування, винищувального командування Королівських повітряних сил. Неможливі речі робимо одразу. На чудеса доведеться трошки почекати. І ми вже були свідками дуже багатьох таких чудес в плані технологічному. От. Адаптація західної зброї під радянські літаки. Я ще раз вважав, що це неможливо, бо ніхто цього не робив до нас. Харми, скелпи, Storm Shadow. Збиття, от, вчорашній вечір, думаю, багатьом, да, підняв настрій. Оцей. Черговий А-50, 220, за іншими даними, 256 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну, не існує, в принципі, таких засобів, які б могли б його там дістати. Ну, виявляється, дістали. От. Численні дрібніші технологічні досягнення. Дрібніші в тому сенсі, що вони не є такими помітними, але вкрай важливими, починаючи від кропиви. От. Росіяни досі не можуть впровадити в себе нормальну автоматизовану систему управління військами. Чому? А людський чинник. Я з роду своїх занять моніторю іноді, ну не те, що іноді, а систематично моніторю російські фахові публікації. У них там була досить цікава стаття, де пояснювали, що запровадження автоматизованих систем управління військами, у них дві такі є. Одна для сухопутних військ, одна для воздушно-десантних. Саботується офіцерами тактичної ланки. Чому? Тому що ці системи управління військами дають змогу вищестоящому командуванню отримувати об'єктивну інформацію. А в їхній системі страх не догодити начальникові виявляється значно більший часом за страх перед нашими війська. Дякую. Дякую за прекрасну інтродукційну промову. Вступ в контекст війни сучасної. У мене запитання тепер буде, а яким же побачили наших воїнів ми 2 роки, 2 роки тому, ті, хто пішли добровольцями з мирного життя, не будучи професіоналами. Олексію, якою постала перед тобою, який служив ще в десантних військах ще за Радянського Союзу, якою постала українська армія, і як вона змінювалася за 2 роки? Ну, для мене це був, я би сказав, дуже урочистий момент насправді. Бо мені пощастило, я потрапив в 80-ту десантно-штурмову бригаду в окрему роту снайперів. Це були і є молоді люди, неймовірно, по-перше, вмотивовані і дуже грамотні. Неймовірно грамотні. Тобто і момент стосунків між побратимами, він дуже відрізнявся від моменту стосунків, коли це була ще радянська армія. На рівні таких підрозділів це більше іде момент поваги, момент допомоги і момент навчання. Бо я теж хлопцям кажу, хлопці, тут щось таке новеньке у вас, там Z10, ще якась там гвинтівочка. Він каже, Олекса, все нормально, ми тобі зараз це розкажемо і покажемо. От, і хлопці завжди ставились тобто це такий момент був. І що мене вразило, що, власне, 24-го числа величезна кількість людей була отут на прохідній 80-ку на КПП. Неймовірна кількість людей, люди приїжджали звідусіль, і прорватися було годі майже неможливо. От, і формувались буквально групи, які відправлялись там через годину, через півтори, вже їхали виконувати бойові задачі. Тобто це дуже вмотивовані люди. Наскільки, от, чи була різниця між
не фахівцями, добровольцями і кадровими, військовими офіцерами чи солдатами. І як вона стиралася за ті два роки? Чи вона, ну, в перші дні вона стиралася вже безпосередньо в участі в бойових діях, там на виїздах чи де-де. Відразу ж ти і навчаєшся, і щось робиш. Ну, от. І, власне, кадрові офіцери – це люди, особливо в десантно-штурмових військах, це люди, які відповідають за свої думки, в першу чергу, за свої дії. І, відповідно, мають на це силу. Ти завжди можеш покластись на офіцера, який якби ставить перед тобою задачу, чи перед твоїм сержантом ставить задачу виконати її. От. І для мене це був дуже позитивний досвід. Я би сказав, для мене цей день було, коли суспільство частково від інфантильного стану перейшло в стан відповідальний. Стан дорослішання і стан, коли люди брали на себе відповідальність. Я думаю, особливо, коли вони дивились на таких, як ти, а Олексію вже виповнило 60 років, і він далі продовжує виконувати певні функції у своїй бригаді, тобто маю на увазі вікових, досвідчених, дорослих людей. Я думаю, що це теж тих молодих хлопців стимулювало швидко розвиватися. У мене ж інший досвід, і мого побратима, який тут сидить, бо наша 103-я бригада тероборони, вона формувалась переважно з добровольців, непрофесіоналів, і, власне, кадрові офіцери чи військові були меншістю, і цей процес, от, власне, перетворення ще в недавньому минулому мирних українців на воїнів, він тривав, можливо, дещо довше, бо задачі на початках ставилися не такі, звичайно, як у десантно-штурмових військ, але тим не менше він теж був за кілька місяців пройдений, не за рік, не за два щойно, а за кілька місяців. І в часі вже літа, в часі, коли бригада наступала і форсувала Сіверський Донець, то вже була повноцінна фактично військова одиниця, яка не поступалася бригадам, яких ми мали сусідами зліва і справа, а це були механізовані регулярні чи лінійні бригади. Але що я хочу зазначити, що, напевно, будь-яка бригада, будь-який рід військ, а особливо тероборона в перші місяці війни та і довго після цього навряд чи би була спроможна на щось, якби не колосальна допомога волонтерів. Вона триває до сих пір, ця допомога. Виокремилися вже, умовно, наші патрони чи ті, які допомагають цільово нашій бригаді, іншим бригадам. Тобто волонтерський рух відіграв колосальну роль на початку повноштабної війни. Ми знаємо всі, що він відігравав величезну роль, коли війна розв'язалась в 2014 році. І моє тепер запитання до Богдана. Що ж таке феномен українського волонтерства, оскільки ви з самих початків, тобто ви можете прослідкувати, власне, становлення, еволюцію, зміну волонтерського руху, яким він був в 2014 році і яким він почався, коли повномасштабна війна сталася, яким він став зараз? Ну, я постараюся коротко про це все і, напевно, на своєму власному досвіді. Як умовно ніхто не вчив добровольців, які пішли два роки тому чи в 14-му році у військо бути військовими спочатку, так само народжувалось волонтерство. Мається на увазі, що ніхто не вчить тебе бути волонтером. Ти починаєш це робити швидше за все. Принаймні, моя пряма мотивація була, що купа хлопців, з якими я проходив Майдан, в 13-му-14-му сіли в автобуси і поїхали на схід, коли почалася анексія Криму. Ми мало що тямили в якійсь там супер спорязі, і ті знання, які в нас зараз є, ясно, що їх не було. І хлопці виглядали зовсім не так, як зараз. І армія українська 10 років тому була
ну, не найкращому стані, назвемо так. Бо насправді навіть до початку повномасштабної війни ми були готові. Це моя думка. Ці 8 років ворог нас нормально гартував і готував до того, що він може напасти повномасштабно. І це теж зіграло нам на руку. В 14-му, в 14-го, там, навіть по повномасштабної, я, напевно, буду міряти, швидше за все, об'ємами. Ясно, що в 14-му році це було щось дуже таке, коли масштабне, але воно нагадувало, напевно, від волонтерства на початку 2022-го, лютого місяця, десь відсотків 2. І коли тобі треба було забезпечити в місяць, ну, грубо кажучи, там 100 хлопців. І потреби не були такими колосальними, не було таких великих наступальних дій, як згадував історична довідка, що це були більш позиційні речі. Насправді, навіть в 14-му, відповідно, потреби були трохи інакшими. Я пам'ятаю ці перші броніки з Рейсор, з якими всі сварилися, бо броніки з Рейсор насправді на початку 22-го створювали купу проблем. Та сама історія була з неякісним такмедом. І найбільшими прогалинами у волонтерстві, на мою думку, які були, це те, що проблеми, які не були вирішені за 8 років, масштабувалися якраз, коли почалася війна. І той запал українства, який хотів допомагати, і цей він допоміг в багатьох сенсах, але разом з тим були зроблені якісь теж штуки з вичерпаним ресурсом, ну, про який вже думали волонтери, які давніше цим займалися, скажімо так. Але разом з тим волонтерський рух масштабувався, зріс. Є якісь фундаментальні штуки, якісь там «Повернись живим», грубо кажучи, або інші фонди, які займаються там так само дуже давно. Бо я насправді представник доволі маленької групи громадської організації «Білі Горвати», яка налічує не таку велику кількість людей, із якої насправді 80% воює. І воювали, починаючи з 14-го, і 22-го ми теж майже всі прийшли на КП, і хтось з нас пішов воювати, когось, хто залишився, одразу почав волонтерити. Ну, відповідно, ми цим і займаємося нон-стоп. Ну, і волонтерство — це, напевно, про щось таке, і про людей, і коли ти, якщо ти не потрапив у військо і не можеш бути дуже осторонь, то ти, напевно, йдеш у волонтерство. Якось так. Дякую. А чи готове наше суспільство до... Ми розуміємо, що ця війна рано чи пізно закінчиться. І в нашому суспільстві з'явиться нова категорія, новий клас людей. Ми називаємо ветеранами, бо поки війна не закінчилась, ну, термін ветеранство, скажімо, учасники бойових дій, їх і так вже багато. Ну, пристанім на слово ветерани. Чи готове наше, тобто, чи готові українці до прийняття ветеранської реальності, Романе? Дякую. Знаєте, найтяжче відповідати про майбутнє, що буде. Я не знаю, що буде. Не знаю. Мені здається, до майбутнього неможливо бути готовим. Це, ми не знаємо, як буде це. Ми впевнені, що всі ті люди, які прийдуть, вони створять нові проблеми, так? Ну, тому що кожна дитина народжується мала і створює проблеми. Людина, це біля мільйона людей воює в армії, так? І це люди, які мають зовсім інший досвід. Це зовсім інший досвід, і цей досвід змінив цих людей назавжди. Я думаю, нам буде легше, ніж, можливо, там ті відомі приклади, там, не знаю, в Америці, ті в'єтнамські, В'єтнаму ветерани, тому що тут, там суспільство було проти цієї війни, а в нас суспільство за цю війну. Тому у нас буде легше ця адаптація. Ветеран прийде в доброзичливу атмосферу. Але є багато але. Багато буде покалічених людей, покалічених фізично, покалічених емоційно. Багато, ну, поки ті люди знаходяться на війні, поки вони захищають нас, ну, ми так ідеалізуємо цих людей. Це якісь такі надлюди, які ну, такі героїчним чином нас захищають. А пізніше це прийдуть звичайні люди, і багато з них будуть травмовані. Багато з них буде мати дуже, ну, дуже таку крихку психіку. Вони будуть конфліктними, вони будуть
вимагати якихось часом виправданих, а часом і невиправданих преференцій. Багато буде всього. А суспільство буде намагатися будувати мирне життя. Всі будуть намагатися будувати мирне життя. Знаєте, це буде подібно до того, як сьогодні ви відноситеся до лікарів-інфекціоністів. Ви дуже поважаєте лікарів-інфекціоністів. Вони рятували нас 2 роки тому від ковіду, так? І багато з них заразилося, багато з них навіть померли. Розумієте, тобто суспільство є невдячне, ми всі є невдячні. І в нас будуть проблеми в тому в суспільстві. Але загалом картина буде краща, ніж в інших ситуаціях, тому що це по великому рахунку, ну так можна сказати, народна війна або пасіонарна війна, можна так сказати. Пасіонарії всі є долучені до цієї війни. Ну, я не знаю, в моєму середовищі нема людини, яка якимось чином не долучена до цієї війни. Волонтерством, донатами, якимись активностями, воюють, лікують, оберігають, супроводжують. Ну, тобто, мені здається, тут також зібралися подібні люди, так, напевно. В суботу ввечері ніхто би не прийшов на таку зустріч, так, якби не був сам, не відчував сам якоїсь долученості. В тому сенсі, цей пасіонарний прошарок в нас є достатньо великий. У нас слабка держава, слабкі інституції, через то, як звичайна держава там другого, третього світу. Але в нас добра така мережева структура і багато пасіонарів. Більше суспільство буде допомагати, більше мережеві структури, там, не знаю, психологічні, соціального супроводу. Це більше буде працювати, ніж державні структури. Ми горизонтально організована спільнота. Ми погано робимо довготривалу роботу, яка базована на дисципліні. І ми добре робимо щось, що потребує ентузіазму, черги біля 80-ки, отут через. Там ми це робимо дуже добре. Ми здатні до такого героїзму, до такого імпульсу, до такого нурту, але ми погано здатні до структури, дисципліни, послідовності. Цього нам треба вчитися. По великому рахунку, можливо, в наших західних цих візаві, так, куди ми хочемо йти на захід, там треба вчитися цієї системності. В тому сенсі, а прийняти 1 мільйон людей з війни, це також збудувати систему, розумієте? Це систему соціального, медичного, психологічного, професійного супроводу. Багато з тих людей, наприклад, втратили можливість займатися попередньою роботою. Їм потрібно зробити іншу професію, розумієте? Тобто їх потрібно адаптувати. Хтось втратив сім'ї, хтось втратив здоров'я. Розумієте? Це непросте завдання. І це завдання потребує, крім добрих намірів, а в нас добрі наміри є, ми є такі добрі люди, так? Але це потребує системної, послідовної і усвідомленої роботи. Що я спостерігаю? Я спостерігаю, може не так глобально, я спостерігаю лише цю таку психіатрично-психологічну частину цієї нашої роботи. У нас є розгалужена сітка, але в нас немає системи. Ми не здатні збудувати, ми до сьогодні не збудували, наприклад, такого загальноприйнятого алгоритму. Розумієте? Ми адаптували практично зі всього світу методики, зі всього світу, з Америки, з Ізраїлю, скоро з Антарктиди будуть приїжджати нас тут вчити, так? І вони там знають про, там, в Німеччині, що вони знають про лікування травми, так? Вони мало що про це знають, а вони пишуть про це книжки. Але є люди, які знають, так? Там в Ізраїлі знають, ціла модель є, в Штатах знають, ціла модель є. Ми також привозили багато фахівців, організовуємо навчання, але ми не збудували, ця перша леді це все там патронує, але ми на сьогоднішній день не створили алгоритму, який би був прийнятий у всіх групах, у всіх наших мережах. Тобто ми готові працювати як вільні люди, але ми не готові підпорядковуватися структурі і такому порядку. В тому є наша проблема. Вона, напевно, є і в війні зараз, і на фронті зараз також, так, і в нашому суспільстві. Так. Дякую, Романе. 2 роки війни, чи 10, 8 плюс 2 роки,
це довгий період, і от те, що ти говорив, і невідомо, скільки вона триватиме, тобто це точно вимагатиме від нас системності, точно вимагатиме терпіння від цього суспільства. І тут, і, напевно, перебирання якогось досвіду, який ми можемо тільки взяти з західного світу, хоча хто знає, хтось має такий досвід. Тобто ми, є загроза, що ми вичерпаємо цей колосальний потенціал нашої цієї спонтанності і здатності на колосальні зусилля в короткі терміни, як це було в попередніх революціях на граніті, Україна без Кучми, помаранчева революція чи навіть революція гідності. Це там тривали дні, десятки днів, кілька місяців. Отож, досвід ми якийсь приймаємо з Європи, а наскільки військовий досвід з Європи релевантний до наших умов? Тобто ми бачимо, що багато тисяч наших вояків проходять навчання то в Англії, то в Іспанії, то десь в Німеччині, чогось вони там вчаться. Пане Андрію, в мене запитання, чого вони можуть там навчитися? І одразу симетричне запитання, а чого ми можемо навчити НАТО і світ? А я відчуваю, я впевнений, що ми багато чого можемо. Власне, ключове питання, яке ми, на мою думку, і наші Збройні Сили переймаємо, але іще не остаточно перейняли з західного досвіду військового будівництва, це процедури. Це наявність чітких процедур вироблення, прийняття рішень, постановки завдань, які дозволяють значно ефективніше вирішувати завдання за наявних ресурсів. З іншого боку, та це вже неодноразово обговорювалось і в соцмережах, і в засобах масової інформації, те, що і західна сторона, вона багато переймає в нас, і треба сказати, що їхня система підготовки наших вже військовослужбовців, вона є гнучкою, вони швидко адаптуються, відповідають на ці наші запити, принаймні в багатьох випадках, так, коли приїжджали там наші військовослужбовці на підготовку, американські інструктори в Німеччині їх навчали і задають питання, американці, це ще 2022 рік був, от, а які проблеми от потрібно вам, що, чому ви хотіли навчитися? От, і одне з питань задають наші ці сержанти, безпілотники, а американці чухають потилицю, бо у них безпілотники від рівня бригади, а й вище. У нас же кожна шануюча себе рота тепер має своїх пілотів і відповідні засоби. Системи зв'язку, системи радіоелектронної боротьби значною мірою на Заході вони є кращими, досконалішими за наших. І от освоєння їх використання, починаючи, я пам'ятаю ще, коли у 2015 році у нас з'явилися перші американські контрбатарейні радари, ANTPQ-36, ANTPQ-37, вони тут в нас і в академії, бо у нас же серед іншого готують артилерійських розвідників, які працюють з цими радарами. От були. І реально це дуже класні речі, які багато життів врятували. Але при цьому всьому їхнє застосування, в багатьох відношеннях підходили творчо. Коли читаємо там одне з повідомлень, що армія інформ чи ще якийсь там ресурс, наші військовослужбовці там показали значно більшу дальність дії цих ANTPQ, ніж прописано в інструкціях. Говорю, нічого дивного, інструкції ми просто не читали. Деякі обмеження в засобах суто технічних ми навчилися вже обходити і адаптувати. І
знов повертаючись, той же самий ХАРМ інтегрувати з МіГ-29, ну це річ, яку досі ніхто не робив. Але це поєднання, поєднання західних і східних, скажімо так, технологій. От, і вони, знаєте, як high-tech, low-life. Так? От, це приблизно наша зараз ситуація. От, але я ще хочу повернутися до питання про мотивацію. Те, що от, я просто, є одна фраза, є такі фрази, які западають в серце. От, є одна фраза, яку я прочитав в Фейсбуку вранці 24 лютого 2022 року. Мій випускник написав, Коля Конопацький. В 95-й бригаді служив. І от фраза, яка, ну, є квінтесенцією етосу нашого офіцерства, молодого. Молодого, підкреслюю, не то, яке там ще десь совдєпію заражене. До бою, панове, без страху, на смерть за життя. Ця фраза сповнена такої гідності. Я не можу уявити собі, щоб совєтський офіцер, російський офіцер звертався, панове. Фраза сповнена розуміння того, що люди йдуть на жертву заради чогось вищого. І, ну, ця фраза, вона дає мені особисто розуміння, що, ну, не дарма ми свою роботу робимо. Дякую. Переглядаючи, Богдане, ретроспективу розвитку волонтерства від 14 до 24 року і припускаючи, що війна затягнеться на рік, може, не дай Боже, на два. Як трансформується, на вашу думку, волонтерство, і чи взагалі воно буде, чи можна уявити собі, що воно буде непотрібне, якщо, припустимо, всі процеси в армії, в постачаннях, в Міноборони, скажімо, будуть ідеально відбуватися? Ну, волонтерство, насамперед, це те, чим ти займаєшся добровільно, і так, як ви кажете, якщо раптом Міноборона з усім впорається, то волонтери знайдуть чим займатися. Ну, вони повернуться або до свого цивільного життя, або переведуть волонтерство в якусь іншу галузь. Ну, це будуть волонтери, але, можливо, тоді ці проактивні люди будуть займатися не військом. Якщо ви про, ну, тут вже згадували колеги про систематичність і про багато інших штук. Волонтери, насправді, ті, хто зараз досі займається волонтерством, вони так чи інакше змушені були стати систематичними. І в волонтерському русі, насправді, дуже чітко вибудована теж горизонтальні зв'язки, всі-всіх знають. Тут діє правило рекомендацій один за одного, навіть якщо ти вступаєш в зв'язок по якійсь комунікації або допомозі іншому підрозділу, якого ти не знаєш, ти спокійно можеш йти волонтера цього підрозділу. І це таке своєрідне досьє на весь підрозділ, на те, ну, як це можна робити. І волонтерський рух, він насправді стає лише міцнішим. Ті, хто лишаються, вони починають обробляти ще більшу кількість цих запитів, бригади якраз через систематичність. І багато хто, ну, до прикладу, я до цього ставлюся певними місцями, як до бізнесу. У мене є CRM-система, у мене якісь автоматичні процеси, є люди, які на них стоять. І ми стараємося випрацювати таку в волонтерських осередках історію те, що ми розуміємо, що будь-хто з нас може стати там, до прикладу, піти в Збройні Сили України, бо може ще щось трапитись. Але ця робота має робитися. І відповідно воно все масштабується, систематизується. І неважливо, ті, хто в волонтерстві залишились, які хто залишились у війську зараз, які хто приєднується, вони розуміють, що невідомо, насправді немає цієї чіткої лінії, коли це закінчиться. І як військові готові йти до кінця, так і волонтери готові йти до кінця. Тобто, скільки буде потрібно, стільки ми будемо працювати. Дякую. Я навіть, знаєте, що думаю, що коли це все закінчиться, то наше суспільство повинно придумати якийсь формат, власне, щоб волонтери, не буде вже чому волонтерити, але щоб вони залишилися, умовно, ветерани-волонтери чи якась спільнота горизонтальна. Ну, тобто суспільство повинно шанувати тих людей, тому що без них багато чого би не було. Я дуже сподіваюся, що
чи з боку влади, чи з боку громадянського суспільства такі речі будуть зроблені. І, власне, Романе, як ти думаєш, наскільки взагалі, коли ми беремо десятиліття, це воєнне десятиліття, називаємо його так, вплинуло на зміни в українському суспільстві? Тобто, як, на твою думку, змінювалося наше суспільство останнє від 14-13-го? Ну, мені здається, якщо так згадати все, що було, наприклад, 13-й рік, взяти так від 13-го року, колись в Совєтському Союзі було, воно все порівнювалося з 13-м роком до Першої світової війни, ну якщо взяти такий, так порівняти, так, тільки 2013 рік, то ми мали розщеплене суспільство. Пригадуєте, в 2010 році Україна на відносно чесних виборах вибрала колишнього кримінального злочинця. Ну, тобто двічі суджену людину за насильницькі злочини. Ну, просто не то, що там десь там, ну не знаю, там в аварії якусь зробив, так випадково. Там, ну, може бути всяке насильницькі злочини, участь там в кримінальних угрупуваннях і все це решта. Люди добровільно проголосували за цю людину, яка ну так якби сповідувала очевидні такі проросійські, ну такі пострадянські, такі ностальгічні якісь там погляди, так? Ну, вони були там, може він не був такий проросійським, було все одно. Ну, там просто вигідніше було до Росії, вони там були до Росії, так? Отже, за людину з кримінальними поглядами проросійсько налаштовано, проголосувало щонайменше половина населення. Тобто ми мали є країну, яка абсолютно була розколота, розщеплена, абсолютно не було вирішено питання, куди ми йдемо, хто ми є. Тобто ми була дискусія про те, хто ми є, до якої цивілізації, до якого світу ми належимо. Так? А від цього відповіді на це питання все решта залежить. Так? Якщо ми належимо до руського православного міра, то це означає, що ми будуємо вертикально організовану країну, це зеропопізм, вертикальні структури, напівкримінальна, ну, таке взаємодія, де, ну, є таке правда, знаєте, такі, правда перемагає закон, є якась внутрішня там правда напівкримінальна, і вона перемагає закон. І ми будуємо таке суспільство. От можемо відкрити там інтернет, подивитися на там, як живуть руски, там, не знаю, білоруси в значній мірі, як живуть ті країни. От ми йдемо туди. Це зовсім інше суспільство, ніж це альтернативна точка зору. Це не питання входження там в Європейський Союз чи в НАТО. Це тільки спосіб, це тільки дорога, а зміст, ціль – це побудова суспільства вільних людей, горизонтально організованих, які ну, так, якби наймають державу для, ну, для здійснення певних функцій. Так, тобто ці люди голосують за державу, наймають державних менеджерів для того, щоб там виконувати ті чи інші соціальні завдання. Це радикально різні суспільства. І ми мали два цих проекти одночасно, вони працювали одночасно, і ми не мали ніякого порозуміння. Так? Через цю війну, через цих 10 років ми, ну так якби, визначилися. Ми просто в силу факту визначилися. Частина тим проросійських людей там виїхала, чи там лише є на окупованих територіях, це ще також треба розуміти. І ми маємо, ну, такий консенсус всередині країни, ми маємо консенсус на відповіді на питання, хто ми є і які наші цілі. Тобто ми погодилися в цьому. Тобто ми вже не є роздерті, розщеплені цим внутрішнім протиріччям, ми є об'єднані, ну, такими подібно, як, не знаю, як поляки, словаки, чехи. Ну, тобто ми вирішили це питання, яке інші країни вирішили на початку 20-го століття. Ми так на 100 років відстаємо. Відстаємо, бо ми живемо, ну, на периферії цього західного світу, ми боремося, і нас погані сусіди, і ті погані сусіди створюють, знаєте, шумлять, і наші діти погано вчаться в школі через то. Через то мають погані, гірші успіхи, так, і, ну, така метафора, так. Тому ми на 100 років довше вирішуємо питання, яке би треба було вирішити після Першої світової війни, коли розвалювалися імперії. Але жодна нація, яка не створила власного університету,
до 14-го року, не отримала власної незалежності. Розумієте? Українці не створили власного університету. Вони, наша еліта, ну, тонкий шар дуже культури, дуже тонкий шар еліти національно орієнтованої, і ми програли визвольні змагання. В Другу світову війну, напевно, і шансів не було ніяких. Тобто спроби були, шансів, напевно, ні. Тобто і ми в результаті відстаємо, ми весь час відстаємо. Тобто якби в нас була консолідована нація, ми б в НАТО і в Євросоюз вступили б в кінці 90-х, на початку 2000-х років, і цієї війни би не було. Путін би напав на якийсь Казахстан, чи не знаю, ще на кого би він там напав. Але не на нас. І ми вирішили цю проблему, але як завжди запізно. Ми завжди запізнюємося. І ми консолідувалися, і це наш головний успіх. Якщо ми не програємо цю війну, то в нас є шанс збудувати я б так сказав, звичайну європейську націю. Я би отак, я наголошую на звичайності, не на ексклюзивності, бо якийсь час ми будемо ексклюзивні, війна, після війни, це все зрозуміло, але ціль наша – збудувати націю, де є де звичайні європейські є традиції, так? Де є суд, де є закон, де є право, де є модернізація, де є розвиток, де є повага до людини, до природи, де повага один до одного, тобто є приналежність до західної культури. Так? Оце є наше завдання. Мені здається, воно зараз посильне. Воно нам зараз посильне, бо ми вирішили першу проблему, ми вирішили наше внутрішню такий розбрат. Дякую. Власне, що нам робити кожному із тут присутніх і тисячам мільйонам іншим, які стоять за нами, для того, щоб не програти? Олексію. Знаю, тут дуже хороші були наративи, мені теж сподобалось. І така думка була серед теж побратимів, я недавно їздив, що ми дуже добре навчилися вмирати за батьківщину. Це правда. Коли я у хлопців-побратимів дуже часто запитував, як ти готуєшся, що ти робиш, каже, та, мені страшно, я молюсь, але як ти молишся, каже, я молюсь, щоб достойно прийняти смерть. Тобто ми якби готові вмирати за батьківщину. Інша, якби така теза, яка для мене є дуже цікавою, ми досі не навчилися жити заради батьківщини. Вона іде ще інший вектор. І зараз ця відповідальність, мені здається, вона дуже важливою є. І ця відповідальність лежить в галузі культури, де, безумовно, треба відмовлятися від будь-яких наративів, які, з одного боку, чому ми дуже багато програли, і чому, власне, цей криміналітет прийшов тоді в президентство, бо були цілі наративи в російській культурі, які, згадайте, ці серіали «Брат» чи тому подібне, якби ця література, яка виховувалась на певні ідеології, і, відповідно, це впливало на величезну кількість населення, особливо взяти східну частину України. От. І для того, щоб, мені здається, щоб це треба дуже свідомо віднестись до власної культури. Що це? Це безумовно відмовитися від будь-яких наративів, які були пов'язані з російською культурою, якою би вона ідеальною і геніальною не була. Просто в даному випадку, мені здається, це поставити заслон, бо будь-яка талановита річ, вона буде завжди в російських речах, вона буде щось інше протягувати за собою. Щось інше проштовхувати за собою. От ми можемо говорити, а як же ж ті-ті-ті? Ні, стоп. От на сьогоднішній момент це якийсь дуже свідомий момент, який має статись. І найважливіше, мені здається, відчуття культури – це відчуття в побратимах, в людях талановитості, вміння захоплюватись, вміння, як чоловік милується жінкою, так можна милуватися талантом іншої людини. І підхоплювати якби ці речі. І мені здається, в цих духовних наративах лежить наша перемога. Бо, наприклад, ви говорили про досвід прекрасний військових. У нас теж є снайпер, я його просто обожнюю, турист. Позивний його, людина з досвідом, його відправили в Німеччину на навчання. Німці подивились, кажуть, Богдане,
ми не маємо тебе чого вчити. Розкажи, як ти це робиш. От. А він людина, яка воює там з 14-го року. Чи питання теж по волонтерству, які є дуже важливими? В нашому підрозділі 80% – це волонтерська техніка. Волонтерська техніка. Є два нещасних хамера, які час від часу ламаються. І відповідно, якби ми збираємось там ті, хто вже демобілізувався, чи ті, хто служить, щоб відремонтувати якби цю техніку, пригнати техніку. Безумовно, хотілося б, щоб вона легше списувалась, легше це як списати по військових накладних дрова. Знаєте ж цю історію, да? Це ж це унікальна річ. Там кількість дрів, як вона горить, яка температура, якби все. Тобто, ну, от простіше, ясніше. Бо це є людяність в першу чергу, і це є момент довіри, і це є, все ж таки, ми виграємо цю війну обов'язково за рахунок нового погляду на себе, за рахунок гідності, за рахунок людяності. І це ті якості, які зараз на сьогоднішній день проявляються в нас всіх. Дуже дякую, Олексію. Майже годину ми говоримо з нашими гостями. Друзі, ваші запитання, ваші рефлексії, ваші доповнення до того, про що ми говорили, а можливо, щось важливе ми випустили в нашій розмові, ви хочете додати. Будь ласка. Так, Богдане. Дякую. По-перше, дякую 80-ці. Півроку вже не приходять штрафи за мій бус, значить ви його поставили на баланс. Дякую. Я, от, ну, сміх сміхом. У мене є от така моя приватна, може дуже різка, може необ'єктивна теза, яка підтверджує, що ми унікальна нація. У нас воюють Збройні Сили, воюють волонтери і всі інші, хто Збройним Силам допомагає. І малий і середній бізнес, який то все фінансує, ту допомогу. А, м'яко кажучи, шкодять, або так неефективно, скажімо, виконують свою роль, це от державні чинники, які мали би бути. І в цьому світі ніхто не розуміє, як так може бути, але у нас так є, у нас воює нація. От просто нація. Я хочу просто пригадати, от то, що говорив пан Богдан по волонтерці. Є? Добре. Для мене є от 11 грудня 13-го року, коли була атака на Майдан. От мені здається, з того разу, з того часу, от принаймні то, що я отут у Львові, почалася волонтерка. Ми почали автомайданом 20-30 машин їздити в Польщу, тягати з Польщі ліки, одяг, ковдри туди, на Київ. Ну, сюди, а потім переправляли на Київ. Це була купа різного досвіду. Останнє десь після розстрілу ми притягнули броніки і каски, які нас не хотіли пускати. І Андрій Анкліш сказав, ми зараз тут шини запалимо на медиці, ну, на переході. Нас всіх пофотографували, чуть не відпечатки пальців, але пропустили. Ну, з наступного дня поляки почали, все, у вас же там революція перемогла, стоп, ми вас тепер не будемо пускати. І пригадайте, автобусами люди їхали на піший перехід, то їхали навіть старенькі професори, навіть жіночки, які не могли той бронік підняти. Але кожен мав право один комплект каску-бронік нести. І таким чином, тобто викручувалися як тільки могли. Були просто анекдотичні ситуації, коли одна волонтерка щиросердна цілу кімнату вогнегасниками заставила, бо хлопці подзвонили, що їм вогнегасники треба, їм потрібен був ствольний вогнегасник. Розумієте? І ми вчилися, і ті волонтери, я не знаю, зараз люди вже грошей не мають, не годен зібрати, але далі воно є. Цей унікум суспільства, я не знаю, який відсоток до того приналежний волонтерства, ну хай кожен там ну, раз на місяць 100 гривень десь кине, і то вже є. Тобто ми маємо досвід, який вже десятирічний, який, не знаю, чи десь можна ще до чогось застосувати. І то дуже добре, Олег, що ти сказав. Як його потім, оцей волонтерський досвід, трансформувати в те, що потрібно суспільству? Пам'ятаєте, як
почалися вибори, і ці всі волонтери, ці всі прекрасні громадські діячі сказали, ні-ні, ми в політику не підемо. Ми не підемо. І вони звільнили поле знову для негідників і комбінаторів. От як перетрансформувати оцю активність, хай навіть не в участь, а хай в громадський контроль, в моніторинг влади, та в себе навіть в громаді. Там ж всі всіх знають, як лисі коні один одного. Але далі вибирають, ну, ви розумієте кого. От це я не знаю, може і справа ветеранів, може справа тих людей, які можуть достукатися, говорити, щоб вже люди готувалися, щоб не вийшло так, як ми після розстрілу Майдану, нова влада, а опинилася в руках старого формату. Тобто вже треба якимось чином скеровувати в правильному напрямку. Ну, таке побажання. Я би не відкидав варіант участі в політичному житті волонтерів і ветеранів, які повернуться. Серед них багато достойних людей, які мали і досвід мирного життя, активний, а тепер ще й військовий має. Так що сподіваюся, що ще буде. Хто ще має бажання доповнити чи задати, поставити запитання? Доброго дня, з вашого дозволу сидячи. Я чув і сьогодні, і загалом достатньо часто чути таке гасло, що війна нас змінила, вона змінила українське суспільство. І я продовжу такий трохи песимістичний тему пана Богдана. А що якщо не змінила, якщо це просто такий пристосування до небезпеки? І ось ми переможемо, ми всі віримо в перемогу. І все вернеться на свої круги, люди розійдуться по своїх політичних, соціальних, інших комірках, куточках. І все буде, як і раніше, як і після 2014 року. Це, в першу чергу, до пана соціолога питання. Так. До Романа, так? Так, до пана Романа, так. І знав, що мені прийдеться віддуватися за це. Знаєте, я по великому рахунку згідний з вами. Я по великому рахунку згідний з вами, бо я не думаю, що справа в добрих людях. От Богдан Панкевич, знаємося, скоро 40 років буде. Скільки ми добрих людей знали? І від дисидентів, і до хороших людей, ми там, не знаю, від товариства Лева, там все добрі люди, студентське братство, народний рух, все це добрі люди, і, як знаєте, все як завжди. Всі ті добрі люди, і багато з них там що-небудь досягали, і що-небудь там реалізовували, і ми там, де є на сьогодні. Ну, по-перше, без тих добрих людей було б ще гірше, але ті добрі люди не так добре допомогли. В мене є непопулярна, ну, така недобра відповідь. Тому що справи вирішують не люди, а системи. І мені здається, що неможливо побороти таку корумповану систему, якщо ти знаходишся за межами західного простору. Я думаю, що питання корупції, вступу до НАТО і ЄС, це не є три різних питання, це одне питання. І ми, якщо ми не вирішимо питання вступу в європейський, ну, в західний світ, то ми залишимося корумпованим народом, корумпованою країною. І можете, не знаю, кидати в мене гнілі помідори, але я так думаю. Тому що останній раз в Польщі польський поліцейський вимагав в мене, натякав на хабар на дорозі, безпідставно, я не порушу ніяких правил, 2 роки після того, як поляки вступили в Євросоюз. Але сьогодні це неможливо. Сьогодні це неможлива ситуація, щоб це відбувалося сьогодні. Просто за цей час, поки Польща вступила в Євросоюз, і відбувалися, ну, такі покрокові, систематизовані зміни, які призвели до такої ситуації. Там, напевно, є якась корупція, але не на дорозі. Тобто, ну, звичайна людина не стикається з корупцією, її там значно менший ареал цієї корупції. Я вважаю, що ми не зможемо подолати корупцію, ми не зможемо модернізувати суспільство поза межами західного світу. І по великому рахунку ця війна йде за те, щоб ми могли туди вступити і скористатися цими можливостями. Розумієте? І я, ну,
вашому питанні, я вам скажу так, моя відповідь така. Якщо ми не вступимо в західні структури, то ми опинимося там, де ми були. Ми опинимося в середовищі корумпованих політичних проєктів, які будуть змагатися на телевізорі, в телевізорі через телевізійну рекламу переконувати нас, хто краще збудує прекрасне життя без нашої участі. Вам тільки треба натиснути на кнопку, підкреслити, правильну галочку поставити, і завтра буде добре, добре життя. Стосовно волонтерів, так, і там ветеранів, волонтерів і добрих, достойних людей, мені здається, що якщо ці люди організують структуру, яка буде діяти систематизовано, системно і цілеспрямовано, то, можливо, з того щось буде. Якщо вони просто розподіляться по різних політичних проєктах, і кожен політичний проєкт одного волонтера, одного ветерана і там, я не знаю, одну жінку, чи там скільки треба по рознарядці будуть нам показувати по телевізору, то нічого з того не вийде. Тому що ми не будуємо суспільство доброго царя. Ми не виберемо якісь волонтерів, вони будуть виконувати роль доброго царя. Ми маємо збудувати суспільство права, закону. А це будується не людьми, не люди будують. Люди, але через побудову інституцій і структур. Це нудна відповідь. І не смачна. Але я так думаю. Пане Роман, я хочу доповнити таке своє бачення. Коли почалася програшна ситуація в побудові української держави, це при зміні Конституції, де було незавбачливо виписано, що ми є безідеологічна держава. Так, попередня комуністична ідеологія нам кісткою в горлі стала, що прописали, що ми є безідеологічна держава. А святе місце пустим не буває. Її зайняв комерційний тоталітаризм. Тихо, плавно. Чому? Тому що кожна держава, яка в тракті будови, вона повинна мати план. А план без ідеології не буває. Тому зараз, особливо зараз, після перемоги, повинно бути дуже серйозно загострена увага на ідеологічну роботу. Нам треба і висвітлювати своїх героїв і в війні, і в волонтерському русі. Це є предмет виховання, це є партитура не лише для малих дітей, а для всього суспільства. Ви дивіться, навіть от цих наших братів по разуму, ідеологія працює фактично перфектно. Брешуть вони про Другу світову війну, але ідеологічно красиво брешуть. Типа вони побідітелі. А ми знаємо, хто ж переміг. І в останню чергу українці. І з того треба навіть не відмовлятися, імплементувати побудову ідеології, це подвиг і в Другій світовій війні українців, і впродовж всіх років, і тепер. Тому я вважаю, що цю фразу в Конституції, якщо там щось треба буде міняти, то можна було би нормально вписати не безідеологічна держава, а держава європейських цінностей. Дякую. Ви знаєте, я продовжу, якраз у нас буде гендерна рівність. Я почула фразу від одного командира, який воює з 2014 року. Він теж намагався мене переконати, що ідеологія дуже важлива, що має бути ідеологія. Я тоді його запитала, чи ми будемо відрізнятися від Росії. Він сказав, так, це дуже тонка межа, треба думати, як це правильно, але ідеологія має бути. А потім я почула іншу фразу на форумі, який організовував НАТО і ОБСЄ, що ідеологія потрібна там, де слабкі інституції, пане Романе. Ви сьогодні говорите дуже круті речі, і, на жаль, у нас держава, вона не перша, не остання. На жаль, ця війна нас не сильно поміняла, як би нам не хотілося, як би ми не бачили окремі приклади жінки, яка набила кімнату протигазами, чи ми тут частина, яка поставляє пікапи на фронт. Ні, війна нас не сильно поміняла. Ми лишилися тими самими нестрашними 10%, які не поміняють категорично державу.
Ситуація в тому, що система, системність, як сказав пан Роман, усвідомленість, інституції – це єдине, що нас може зберегти, щоб ми не втратили свою спроможність. Це ще одне дослідження, яке я зараз вивчаю, гарвардське дослідження. 70 країн світу, вони тяжіють до втрати своєї спроможності. Замало просто прописати ідеології, правила існування, скопіювати чийсь успіх. Коли у тебе немає ниви, і на якій постійно все це буде зростати, нічого не буде. Я постійно стежу за різними дослідженнями соціологів, психіатрів, політологів, гарвардські дослідження, що там ОБСЄ друкує, НАТО. Я хочу сказати, що ми зараз стоїмо на шляху втрати спроможності. Але на цьому шляху стоять ще десятки країн. І це надзвичайно складна історія. Спроможність – це про наше вміння відстоювати себе. Спроможність – це про наше верховенство права, це про наші інфраструктурні об'єкти, як вони функціонують, і про нас самих. Ви почали своє питання дуже цікаво. Я вас не знаю, пане Богдан, так? Як нам знову не обирати там тих, і от вони щоб не зіпсували, а ми така сильна нація? Це сумно, але нам це здається, тому що ваш фокус уваги – в вашій бульбашці, він на таких же самих прекрасних людях, як ви. Якщо ви подивитеся довкола, нас таких, можливо, стало замість 10 нестрашних відсотків. До речі, ці 10% постійно, хто каже, критична маса має бути 10%, тоді суспільство зміниться. Ці 10% придумав Путін, що має бути там трошки таких смішних якихось політиків, не таких, як там Єдина Росія, трошки околокультурних і культурних людей. І тоді ці 10% не страшні, держава не поміняється. Але вони ніби справляють враження такої класної, сильної, цікавої держави. Ні, це такий нуль. 20-25% про щось можемо говорити. Але 20-25% мають бути, як каже пан Роман, системними, нецікавими для суспільства, які будуть гратулювати за певні цінності, оформлені знову і запаковані певні інституції. От таких зібрань, як зараз тут, їх же має бути, з великим рахунком, 24 числа, ну там... Кожна третя інституція, кожен третій будинок має щось таке проводити. Колись таке буде? Не факт. Тому гребемося, як можемо. На щастя, ви проводите це сьогодні, центр Шептицького. Але не треба бути надто високої думки про себе. Звичайно, не треба працювати менше, але треба думати про нецікаві речі. Треба думати про ось те, що ми маємо прописувати. Навіть та ідеологія, про яку ви говорите, не думайте, я вас не хотіла образити, я теж про це постійно думаю. Але це річ, яку треба у щось запакувати і подумати. Прийти, як у мене нещодавно військовий сказав знайомий, уявіть, мене запросила школа, щоб я прочитав лекцію про війну. Я подумала, а чому в школах не робиться це постійно? Він сказав, мене запросили, тому що я випускник цієї школи, мене запросили. Я кажу, для кого ти читав? 5-11 клас. І він зміг з ними говорити різною мовою. У нас робиться це в кожній школі щотижня, хоча б така зустріч з військовим? Ні. А це ж такі прості речі. Кожен директор школи може це сам собі придумати. І не треба міняти систему освіти. Наприклад, центр Шептицького може запрошувати людей там з прилеглих будинків. Гіпотетично так, скільки людей прийдуть? Ви їм скажете, від цього залежить перемога. Та навіть 10% критичної маси, не страшної для змін, вона не прийде. І це цікаві речі. Пан Роман, я вам дякую за те, що ви озвучили, тому що реально системність – це надто нецікава нам річ. Ми ж так хочемо бути добрими, гарними, з шашкою на голову, гей, ми об'єдналися, ми прекрасні, щоб нас любив весь світ. Але до системності наша спроможність, ота сама спроможність, яку ми просто зараз втрачаємо, про що пишуть, але ми можемо заспокоїтися, ще 70 країн на тому самому шляху. І там ми будемо так іти, десятиріччями, ну, тобто це не завтра відбудеться, ми помремо з вами. Але складні речі і... Немає зараз питань таких, на які є прості відповіді. Та їх немає. Життя таке складне. І Марсове поле все переповнене могилами. Немає простих відповідей. Але українці їх хочуть. Вони хочуть бути прекрасними, добрими, класними, всезнаючими. Скільки таких українців? Їх досі не більше 10%. Ось така історія. Пробачте, якщо засмутила. І дякую за те, що ви робите цю зустріч сьогодні. Дякую. Я зараз буду трішки, напевно, в іншому ракурсі говорити, бо для мене будь-яка ідеологія, по великому рахунку, це велика брехня. Вибачте, це так. Бо спостерігав я деякі дуже цікаві речі. А так як я за фахом актор і режисер,
Мені було дуже цікаво спостерігати, як же ж будувався репертуар в театрах, які існували за часів нашої незалежності. Повірте, це дуже цікаве дослідження, бо через побудову репертуару театрів можна зрозуміти, як рухається країна. Ті театри, які були віддані, наприклад, в підпорядкування міста, вони стали розвиватись. Ми можемо говорити про Львів, да? Театр Леся Курбаса виникає в 80-х роках, зараз всплески були, це театр Воскресіння, величезна купа театральних студій, які виникли в противагу той ідеології радянської, яка була. Але тут вступає в такий механізм дуже цікавий, як облдержадміністрація, яка по великому рахунку перетягла на себе всі функції обкомів партії. І от правильно ми говорили, що якщо, скажімо, якщо раніше перший секретар обкому партії, він приходив в театр, він дивився виставу, або, не дай Бог, там було нічого такого, і те, що буде протидіяти лінії партії, то, відповідно, зараз якби цей чинник став фінансовим. Але він по своїй суті нічим не змінився. І, власне, от, про що ви казали про нові механізми, які упорядковували би дійсно наші стосунки, це річ дуже важлива. Другий момент. І, відповідно, так побудувалася і так розвивалася і країна. Я працював в 14-му році в Луганську в театрі «Ляльок». Потім тікав на своїй машині львівській з львівськими номерами. Це окрема історія. От. І була така річ, що були певні рознарядки в українських театрах. Я це назвав такий український Китай. Коли грали патріотичну виставу чи ставили все це, от як пластмасові квіти. Це український Китай, який якби виступає рушники, огірки і так далі, тому подібне. І на тому будувалась більшість академічних театрів України. Відповідно, це і приймалось. Паралельно з тим, в Луганськ приїжджає перед самою війною Жадан. Ми робимо зустріч у нас в театрі «Ляльок», його приходять, люди слухають, при тому, що вже заворушення почались, але він живий. Пікардійська терція приїжджає, їх слухають, але це вже живий. І все робилось, щоб до живого мистецтва туди не допустити якби цих всіх речей. І, відповідно, це виховувало той наратив пострадянський. Після поранення я був у бригаді і виступає у нас один дуже поважний замполіт, який говорить якісь дивні речі, і ми тут всі такі трьохсоті вже трішки відійшли, от, дуже радіємо, що Львів, кава, все нормально. От, а він говорить з точки зору замполіта, він говорить з точки зору власної ідеології, і йому ніхто не вірить, йому ніхто не вірить. А потім я для себе зробив дуже цікаве відкриття, що для нас зараз в суспільстві час рухається зовсім по-іншому. От ми з вами живемо в прекрасному Львові. У нас є минуле, наші батьки, там все. У нас є сьогодення, те, чим ми займаємось, і у нас є майбутнє. І от ми в цих, воно може бути по-різному, воно може бути радушним, воно може бути неперспективним, але принаймні цих три точки в часі у нас є. А там хлопці, вони такі філософи, я би сказав, у них немає минулого, бо він може написати дружині все норм, ок, все, і так далі, і тому подібне, і немає майбутнього. Він живе тільки тут і зараз. Тільки тут і зараз. І оце сприйняття тільки тут і зараз, воно є найправдивіше. Найправдивіше. Отут дійсно, якщо будуть оці упорядковані певні системи, структури, які би допомогли би цим людям війти. Бо інакше, та, дійсно, це буде, людина прийде з колосальною психологічною травмою. Зрештою, у нас зараз суспільство має величезну психологічну травму. І побратими будуть мати цю травму. І вихід, мені здається, тут єдиний – це зробити з цієї травми досвід. Зробити з неї досвід. Це як чоловік, який розстається з дружиною, якщо вони розстаються і сваряться, це одна справа, це вони ніякого року не роблять. А якщо вони роблять свого браку досвід, навіть такий, але досвід, він дозволяє потім рухатись і розвиватись людям. І от мені здається, це дуже важлива тоді задача в наших інституціях це робити. От, і тоді це не ідеологія, це, я би назвав, людяність. Якби так. Дякую. Вибачте. Дуже дякую, друзі.
Якщо можна. Так. Мені дуже відгукнулася фраза пана Романа про те, що ми не хочемо говорити про майбутнє, бо про нього важко говорити. Але я би хотіла запитати, можливо, кожного з вас про те, що вже сталося і як це може вплинути на майбутнє. Хотіла би дізнатися вашу думку, кожного, зокрема, про процес меморіалізації пам'яті загиблих захисників і цивільних жертв. Очевидно, за ті 8 плюс 2 роки, наскільки я знаю, немає загальної державної політики по меморіалізації. Це є суто приватні ініціативи, волонтерські проекти, ініціативи конкретних сімей, яких стосувалася історія загибелі їх близьких. І хотіла би дізнатись вашу думку, наприклад, чи така політика на державному рівні покращила чи погіршила би психологічну ситуацію в країні цивільних військових? Чи з історичної точки зору це можна вже говорити про це? Чи треба почекати 50 років, бо все, що до 50 років, це ще не історія? Чи така система якоїсь державної політики і залученість діючих військовослужбовців, так? Тому що, ну, я не знаю зараз бригад там бойових, які не мали би втрати. Чи це допомогло би така система, така політика для підняття духу так само військових, зокрема? Чи все-таки би шкодило? Ми знаємо, що зараз є політика не публічності наших втрат. Чим вона зумовлена? Воно потрібне, не потрібне? І як це можна використати для майбутнього? Дякую. Дякую. Це фактично два запитання. Я перед тим, ніж передати мікрофон до наших гостей, я попросити їх лаконічними, скажу, наскільки я знаю, зараз триває подання на конкурс по створенню єдиного стандарту меморіалів по цілій Україні. І групи там, архітекторів, скульпторів, дизайнерів подають свої пропозиції. Як довго він буде тривати, коли він закінчиться, я цього не знаю, бо знаю, що навіть хлопці з нашої бригади готують такий проєкт. Так що думаю, що буде. А тепер питання до кожного з вас, тому хто перший почне, але лаконічно. І постараюсь, бо сподіваюся, ніхто з тут присутніх такого досвіду не має, як я. Значить, мій син, лейтенант медичної служби 14-ї окремої механізованої бригади Тарас Харук, 30 серпня 2022 року поліг внаслідок ракетного обстрілу Харкова. Привіз поранених в госпіталь, їх там накрило. Так от, я через оці ну, питання, якби, пов'язані з меморіалізацію, я їх пропускаю через себе. От, через себе, через свою родину, через певний особистий досвід. От. І я можу відзначити, що будь-які питання загальнодержавного рівня не будуть вирішені, якщо не буде розуміння, співчуття в конкретних командирів, в конкретних чиновників. Кожен полеглий офіцер у нас отримує посмертно що? Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Кожен полеглий сержант чи рядовий отримує орден за мужність 3-го ступеня, якщо вони не мали цих нагород за життя, якщо мали, тоді на ступінь вище. Це порядок усталений, наприклад, є таке. Я буквально вчора зустрічаю в Фейсбуку петицію, просять підписати про нагородження загиблого молодшого лейтенанта орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Значить, проблема в чому? Проблема в тому, що конкретна військова частина не подала. Я розумію, що це час. Від загибелі Тараса до нагородження пройшло, мабуть, більше як півроку.
Але в нас ця система, вона, ну, є недосконалою, але вона є. Я знаю чудових працівників ТЦК, з якими я стикався з цього приводу. Я знаю вкрай безтолкову працівницю, очільницю цього, що нас називають, як ЗАГС, як він там зараз називається. Ну, не ЦНАП, не ЦНАП, РАГС. От. Тобто система, вона, ну, віддалі має працювати незалежно, хто знаходиться на посту конкретному. Але в нас вона працює так, що все залежить від конкретного чиновника на цьому конкретному місці. Я знаю приклади чудово упорядкованих алей загиблих на міських цвинтарях. І я знаю приклади, коли вони знаходяться у таких, скажімо, не дуже гарних місцях. От. Бо міська рада так вирішила. Тобто загальна політика потрібна. 50 років чекати не потрібно. Я як історик говорю, що треба зараз вивчати цю історію. Треба її зараз писати. Коли мені казали, що ти пишеш про бій за Гостомель, як пройшло півроку тільки після цього бою. От. Я наполягав на тому, що це треба писати. Український історичний журнал опублікував. Тепер зараз займаюся цією ж самою битвою за Харків, бо ну, з особистих причин. От. І з таких цеглинок, от, з нашої роботи і нашої небайдужості, і буде складатися ця пам'ять. А державна політика, ну, без нашої активності вона нічого ніяк не спрацює. Дякую. Я абсолютно теж підтримую, бо це мало би бути державне на рівні держави. І мене теж вчора, буквально, коли ми були на Марсовому полі, я зустрів дружину покійного капітана Терешка. Він загинув 25 травня 2022 року, це село Пилипчатина під Бахмутом. Я тоді був 300-й, він ще мене втішав, от, а за півгодини він загинув. Потім хлопці у мене в березні загинули в Бахмуті, і вони пропали, вважаються безвісті. Ми знаємо, де вони. Ми знаємо, де Терешко тіло лежить, ми знаємо, де Фазана тіло лежить, де Сергій Згора тіло лежить. Ми знаємо це. І, скажімо, звернення до керівництва, до командування для мене, ну, як я солдат. Але я буду вимагати, щоб якби цих хлопців якби відзначали нагородами. Бо поки солдат вважається пропавшим безвісті, його не представляють ні до яких нагород. Це неправильно. Це неправильно, бо всі хлопці, які були поруч, вони знають, вони все це бачили, і ми маємо шанувати пам'ять обов'язково і на державному рівні так само. Тут треба до цього звертатись, бо, наприклад, в тому самому бою у нас декілька людей пропало безвісті, а декілька людей взяли на себе відповідальність, коли командир загинув. Вони виводили якби все. Вони не отримали належних нагород. Не отримали. Але я знаю, що це звичайний сержант при загибелі капітана, який взяв на себе функції організувати відхід, організувати евакуацію поранених, забрати зброю і логістично вивести підрозділи з-під вогню. І таких людей, безумовно, дуже багато. Це наш підрозділ, це тільки сота частиночка, може тисячна того, що відбувається. Якби так. Тут хотілося б цю систему якось так зробити більш ясною, прозорою і доступною. Якщо більше немає запитань, тоді я хочу подякувати кожному з вас тут присутніх, тому що дійсно субота для подій такий слабкий день, і тому вдвічі ціную ваш час і більшою мірою ваш не просто час, а от солідарність і з нами, з нашими гостями, і зі всіма тими, хто поцілів Україні,
святкує, згадує ці події. Попри те, що їх мало, як ви слушно зауважили, а мало би бути більше, я думаю, що відбуваються вони і у Львові, і в інших містах, і там концентруються небайдужі люди з усіх боків нашої війни. Дай Бог нам витримати, дай Бог нам терпіння, дай Бог нам навчитися бути довгий час системними. Дай Бог нам не програти у цій війні і зрозуміти, де буде наша перемога, якою вона буде, а вона точно колись буде. Всім, звичайно, дожити. А, будь ласка. Можливо, недоречно, але хотів до ваших слів доєднатися. Я, перш за все, хотів сказати, що мене схвилювало, це неформальні зустрічі сьогоднішньої. Зокрема, ось, а зараз згадав вчорашній випадок. Так сталося, що я опинився на Миколайчука, там у хлопця моєї однокласниці, провідував. І приходить до палати двоє жіночок із маленькими, ну як маленькі хлопчики, 8-10 років. Ось, провідати наших героїв. Я кажу, це прийшли помічники Миколая? Ні. Це звичайні, ну я так в хорошому розумінні. Кажуть, а ті жіночки кажуть, це прийшли просто сусіди, які в такий спосіб допомагають, підтримують. Я думаю, що ця екзистенція, яка відбувається в Україні, тобто війна, яка змінить всіх, тому що це війна за життя, за світло, показує, що, може, оці формальні, можливо, вони важливі, звичайні речі, але оці тест на людяність, те, що робить оте все сьогодні теж, народжує нове, народжує нас як націю, як державу, яка, направду, цінності, які інші народи там чи відстоювали, і ми відстоювали в історичному плані, зараз якраз вони у нас устоїться і мають перспективу в справедливій перемозі. Дякую вам, дякую всім.